Руки геть від мови. Із такими гаслами зранку 16 липня десятки людей у Дніпрі зібралися під стінами облдержадміністрації. Вимагають від народних обранців не підтримувати законопроект номер 2362. Я нагадаю, що днями нардеп Максим Бужанський виніс на розгляд Верховної Ради законопроект, в якому запропонував тимчасово припинити перехід російськомовних шкіл на українську мову. А саме до 1 вересня 2023 року. Верховна Рада повинна була розглядати цю пропозицію 16 липня, перенесли на 17. Мітинг проти законопроекту Бужанського набув всеукраїнського масштабу. Дніпро приєдналося до низки міст, в яких відбулися подібні акції. Активісти вийшли до адмінбудівель, аби нагадати можновладцям, що державна мова в Україні одна – українська. Ми не задоволені тим, що цей закон він дуже сильно відтерміновує застосування української мови в усіх сферах, м'яко кажучи. А безумовно, це робиться не просто так. Але на сьогоднішній момент п'ята колона намагається знищити навіть ті здобутки, які є. Тож ми їх маємо захищати на всіх рівнях. Якщо це освіта за державний рахунок, то вона має бути державною мовою. Мої вимоги, щоб ані Бужанський, ані хтось інший не відміняв закону про мову, і щоб в своїй державі ми могли вільно спілкуватися українською мовою, щоб ми поважали цю мову. Ну, побутового примусу немає бути. Тобто, як вільна людина, кожна людина в Україні має спілкуватися в побуті будь-якою мовою, якою їй зручно. І це так зараз і є. І ніхто не забороняє. Але на державному рівні має бути державницький примус. Часто згадують Швейцарію, да, але забувають сказати, що це конфедерація, що це союз, ну, там, різних країн, да, і що якщо в одному кантоні ти будеш послуговуватись однією мовою, то в іншому ти не зможеш цього робити, там, голосувати, знайти роботу та інші речі. У нас моноетнічна країна. Є певні національні меншини, але в більшості свої, ну, у нас українці, у нас є своя мова.